від 100 і більше мільйонів євро. Я переконаний, що вони будуть однозначно. Але говорити про конкретні суми, це все залежить від контрактів. Єдине, що ми знайшли саме місця дотику. Ми вже знаємо, що цікавить Бельгію, і ми зрозуміли, що з приємністю усвідомили, що це не тільки сировина. Тобто бельгійців також цікавить кінцевий наш продукт, для того, щоб ми могли тісно співпрацювати. Звичайно, чому Львівщина? Європейська спільнота розуміє прекрасно, що Львівщина – це є ворота до Східної Європи, це ворота для Європейського Союзу, тобто це і ринок збуту, і з іншого боку це є купівля тих продуктів, які на сьогоднішній день користуються попитом на Західній Європі. Я особисто не вперше в Брюсселі, але я побачив велику зацікавленість бізнес-кіл саме потенціалом Львівщини. І переконаний, що не треба соромитись говорити в Європі, в світі, чим багата наша держава, тому що коли маємо такий потенціал, інколи соромимося назвати те, що в нас є доброго, звикли тільки критикувати один одного. Через те я найближчим часом буду інформувати главу держави про цю поїздку, і я переконаний, що мої колеги з інших областей підуть таким самим шляхом. Ми маємо вже запрошення до Азербайджану відвідати і презентувати нашу область. Є велика зацікавленість щодо нашої курортно-відпочинкової території, але ми перенесли на вересень за браком часу для підготовки. Крім того, ви знаєте, ми отримали запрошення до Монголії, а також з робочою поїздкою, щоб презентувати більше там область, тому що там вже є в Монголії, є діаспора, яка об'єдналась і назвалася Товариство Львів, і ще багато інших речей. Тобто